Стійка з 290 Мерседеса, давно не було їх. Скарга на стук. Є ось таке запотівання і до того всього відслоюється ось резина. Зараз розберемо, дуже детально подивимось. Ось це запотівання присутнє. Зняли пневмобалон, бачимо, що олива дійсно присутня через верхній сальник. Ось вона і витікала. Але ще в нас, всередині олива, це зрозуміло. Але ось у нас така штука з сайлентблоком тут. Його просто впечатало в верхню кришку. І я взагалі не пам'ятаю, коли я бачив настільки поганий сайлентблок в такому стані. Тому по-хорошому це стойка в зборі, реставрація пневмобалону, реставрація амортизатора. Перекат